Традиційно День міста Дніпра відзначають у другу суботу осені. Цьогоріч це 14 вересня. Дніпро – одне з найнезвичайніших міст України. Це місто контрастів, у якому вже нікого не здивувати сусідством старовинної архітектурної пам'ятки з новеньким хмарочосом. У Великій війні Дніпро – головний медичний, гуманітарний, військовий і логістичний хаб країни. Сюди перебралася чи не найбільша кількість переселенців. Але навіть місцеві жителі не знають усіх таємниць, які зберігає у собі історія славетного козацького краю. Звідки починається історія Дніпра? Коли і де з'явилися найстаріші поселення? Про це і не тільки будемо говорити з гостем моєї студії сьогодні. Це заступник директора з наукової роботи Музею історії Дніпра Святослав Чирук. Вітаю вас, пане Святославе, рада вас бачити. Навзаєм, добрий день. Тож, цьогоріч Дніпро відзначає 248-му річницю. Знаю, що не всі історики погоджуються саме з цією датою і вважають, що наше місто є набагато старшим. Як ви це прокоментуєте? Я, власне, якраз дотримуюсь цієї точки зору, що наше місто є набагато старішим. Тому що, якщо ми кажемо про таку річницю, як ви зараз сказали, то це посилання на імперське минуле. На минуле, яке нам зробила Російська імперія. Хоча ця територія, на якій з'явилось наше місто, вона була залюднена ще за козацьких часів. І тут було багато козацьких поселень, багато козацьких фортець, які утворили певну агломерацію, з якої і сформувалося місто Дніпро. Якщо не 248, то скільки років може бути нашому місту? І чи є сенс от взагалі прив'язуватися до якоїсь дати? Насправді тут може бути кілька версій. Ну, наприклад, 379. Років або інша якась дата. Все залежить від того, якого принципу ми будемо дотримуватися. Є три підходи, яких можна дотримуватись тут. Перший – це від найстарішого поселення на теренах міста Дніпро, яке має генетичний зв'язок із історією міста. Що мається на увазі? Тобто не поселення, яке колись тут було, а потім було зруйновано, а поселення, яке з'явилося на теренах міста і потім продовжувало постійно існувати. Або від метрополії, яка стала центром агломерації. Це у нас, наприклад, було місто Новий Кодак, паланковий центр Нової Запорізької Січі. І от якраз, коли я казав 379 років, то мав на увазі саме його. Що це за паланковий центр? Паланковий центр – це адміністративний центр Нової Січі, щось на кшталт обласного центру, чим і був Новий Кодак. Це було надзвичайно велике місто на той час, як для козацької території, дуже важливий економічний центр. І якби не це місто, скажімо так, швидше за все цю територію не обрали би потім для формування Катеринославу. Скажіть, пане Святославе, чому святкування міста перенесли з весни на осінь? З якими подіями це пов'язано передусім? Чи є тут взагалі якесь пояснення? Ну, тут є два можливих пояснення. Перше пояснення відноситься до передатування міста в 1976 році. Тобто ви знаєте, що раніше датою заснування міста вважали 1787 рік. І була конкретна дата, 9 травня, коли начебто імператриця Катерина ІІ заклала перший камінь у фундамент Преображенського собору. Цю дату вже з радянських часів вважали неприйнятною і відмовилися від неї в 1976 році. Тоді почали апелювати до першого плану Катеринослава Кільченського. В нас же ж було два міста Катеринослава – перший і другий. Перший був на лівому березі, другий був на правому березі. От, і коли почали відзначати від Катеринослава Кліченського, то вже не було сенсу прив'язуватись до конкретного дня, як це було раніше. І дата стала плаваючою. І дата стала плаваючою. Ну і плюс стало зручніше, тому що певні практичні речі. Кінець весни – це купа роботи всіх, а початок осені – це навпаки, всі люди збираються в місті. Після відпусток з'їжджаються, так, збираються, йдуть до школи, до університетів. Це.
досить зручно. А я взагалі притримуюсь тої точки зору, що міста не засновуються, а міста формуються. До речі, ми запитали у дніпрян, що їм відомо про витивки Дніпра і за що вони люблять рідне місто. Знаєте, скільки років виповнюється Дніпру? Хоч приблизно? Ну, 1776 рік – це мій дата заснування. Ну, я за арифметикою одразу не скажу. 248. Так, 248, так. Ні. Давайте так, не знаю. Дату заснування знаю, переховати не можу. Ну, такий я математик. 225 или 226. А я просто помню, коли було 200-літтє міста, це було 76-й рік, і ми були на набережній. Ну, років 300. Дуже соромно. Ну, 1400, по-моєму. Та ти що 1400? А скільки? 200. За 200 років. 278. Наверное. А з якими подіями пов'язане виникнення Дніпра, чи знаєте? Звідки витоки Дніпра? Пам'ятаю, що було розпорядження там Катерини II про заснування міста Катеринослав. Там це було доручено, якщо не помиляюсь, графу Потьомкіну. Читала я Варницького, як це все було засновано. Росіяни говорять, це наше місто, це Катеринослав, а росіяни не хочуть читати, не хочуть бачити, що тут ще були маленькі вулички. Бігали кабанщики, і це місце було основано ще з тих пір. З правлінням Екатерини II, імператриці російської, це 1780-ті роки. Я не дуже добре знаю історію Дніпра. Будували Екатеринослав для Екатерини, так? І наше дуже гарне місто, яке ми дуже полюбляємо, у парку Шевченка, це Потьомкінський палац. Ваша любов до Дніпра пов'язана передусім з чим? Тут мій дім. Я тут народився, я тут вирос. Можливо, і помру тут. Ні, це жарт, звісно. Я люблю просто це місто, тут затишно, комфортно. Тут йдеш собі, прогулюєшся вулицями, і тому він мені подобається. Ну, по-перше, я тут народився. Дуже подобається гуляти по набережній. Це дійсно наша така красива частина міста нашого. Дніпро люблю, тому що він Дніпро. Я раніше жила в Нікополі, а тут потім жили діти. Ну, я переїхала сюди. І Дніпро... Я відчуваю себе як вдома. Ми виросли тут, родилися тут, да, діти, внуки. І от зараз от на пенсії і гуляємо по нашим любимим містам. Подобається. Я тут давно живу. Зелений, дуже красивий, дуже, дуже привітний. Я навіть не знаю, що за те, що він Дніпро. Я Варницького. Боже мій, це просто захват. Ми ВПОшники, ми приїхали в Дніпро. Оці парки, сквери, фонтани. У нас такого зараз немає. Набережна дуже гарне місто. Ми там всією сім'єю гуляємо часто. Парк Шевченка нам дуже подобається. І взагалі місто квітне, росте, розвивається. Пане Святославе, от з того, що сказали люди, що все ж ближче до історичної правди, коли і де з'явилися перші поселення у Дніпрі? Ну, по-перше, я маю сказати, що мені було дуже цікаво почути думку людей про походження міста, тому що історики не завжди мають таку змогу почути те, що думають люди. І з того, що я почув, то великий вплив справило якраз відзначення 200-річчя міста в 1976 році. І це настільки глибокий слід залишило в нашій історичній пам'яті, що і досі нам досить важко з цим боротися, тому що потрібно переконувати людей, що місто пов'язано, власне, не з Катериною II, а місто пов'язано із козацькими поселеннями. І, власне, про це і якраз там моя книга присвячена. Багато було цих поселень? Так, досить багато. І вдалося з'ясувати, що їх було більше, ніж ми вважали раніше. Так, звісно, центральним із них був Новий Кодак, але окрім цього, центр нашого міста, він розвивався на місці Половиці, теж козацької слободи, Мандриківки, Лоцманської Кам'янки, а лівий берег Дніпра – це величезне поселення Кам'янка Лівобережна. Це поселення Медівка. От про нього сьогодні не знають. І це якраз і стало для мене відкриттям,
певним, коли працював з джерелами історичними, тому що ми всі знаємо селище Мануйлівка. І були такі згадки, начебто Мануйлівку заснував там козак Мануйло, хоча це якраз легенда. Не було козака Мануйла, не було жодних згадок про нього знайдено. А от про те, що на місці Мануйлівки існувало поселення Медівка, про це раніше не знали. Ще одним таким відкриттям стало те, що наше Рибальське, яке ви знаєте, як район міста, який був заснований німецькими колоністами, він насправді має теж більш глибоке коріння. І спочатку це було селище Пишнівка, засноване козаком Нестором Пишним, яке сформувалося із його зимівника. І є про це історичні свідчення. Дуже цікаво, дійсно. Зараз трішки поподорожуємо Дніпром. От парк Шевченка у Дніпрі, чому так називають свідком великих історичних змін? Чим унікальний цей об'єкт і про що він може розповісти? Справа в тому, що парк Шевченка, він пов'язаний із кількома періодами прямо в історії нашого міста. Ще за козацьких часів це була частина теж козацького поселення, де знаходився зимівник Лазаря Глоби. І от, власне, вважається, що Лазар Глоба цей парк і заснував, тому що він там садив дерева, там був його сад, і вже в нього цю територію потім викупили. До нього дуже велика увага була прикута саме через те, що на Соборній горі хотіла російська влада збудувати імперський центр міста, чого не вийшло, тому що там не було води, це, по суті, величезна скеля. І от не просто так козаки жили під горою, а не на горі, тому що там не було води, під горою вона, власне, була. Але насправді це дуже добре, напевно, для міста, що там не розвинулося якоїсь центральної частини, тому що тоді би вона була вся забудована. А так ми маємо чудовий парк, який дійшов до наших часів, його зберегли потім. І Потьомкін зберіг те, що робив Лазар Глоба. І це один з небагатьох парків в місті, який з'явився не на цвинтарі. І нам дуже пощастило, тому що більшість парків у містах, вони з'являються на місці колишніх цвинтарів. А чому так? Тому що коли місто розростається, необхідно робити зелені зони. А зелені зони роблять перш за все де? На незабудованих ділянках. Незабудовані ділянки – це колишні цвинтарі. Коли місто розростається, воно поглинає населені пункти, які до нього прилеглі, і поглинає колишні цвинтарі, які були на околицях. І незабудовані ділянки – це якраз місця цвинтарів. Нашому місту пощастило, тому що в нас є в центрі міста два парки, які були… І не на цвинтарі. Не на цвинтарі. Обидва парки були зроблені Лазарем Глобою. От, і обидва досі є окрасою нашого міста. Дуже цікаво, ви розповідаєте. А от, власне, культурно-діловий центр Минора, чим він унікальний і чому приваблює туристів? Ну, це зразок сучасної архітектури міської. І він доволі символічний. Тобто, місто Дніпро, в нас є багато різних національностей, зокрема, от, єврейської національності, тому часто Дніпро називають єврейською столицею України. І центр Минора – це таке якраз уособлення єврейської столиці України, тому він приваблює, звісно. Там є багато цікавих закладів, в тому числі і музеї. От, і звідти відкривається чудовий вигляд на центральну частину міста. Скажіть, пане Святославе, от якби до вас приїхали друзі, які ніколи не були у Дніпрі, куди би ви їм радили сходити, які місця відвідати передусім? Ну, тут я не буду лукавити, перш за все, я би їх відвів до Музею історії Дніпра. Так що його якраз мені було б цікаво і показати, і абсолютно не соромно, тому що це дійсно один із найкращих музеїв нашого міста і найсучасніших музеїв. Хотілося б його продемонструвати. Але, окрім того, в нас дуже приваблива набережна.
Вона дуже зелена, дуже відкрита. Тут треба сказати, що набережною ми якраз пишаємося нашою. Річка відіграла надзвичайно велику роль у формуванні і розвитку нашого міста, але вже так трапилося, що через те, що річка в нас була економічно затребувана, раніше в нас не було набережної, тому що не було доступу до води. Там раніше були склади різноманітні. І тільки в 20-му сторіччі набережна дійсно відкрилася для людей, відкрився доступ до води, і досить нещодавно тільки вона отримала такий привабливий вигляд. Тому це вже ознака сучасного Дніпра. І саме на набережній якраз видно, чому Дніпро є Дніпром. Тобто на набережну і до музею. Ну, якщо вже згадали про музей, як він зараз працює під час війни? Ми працюємо в штатному режимі. Ми відкрили повністю свою експозицію. Ми один з небагатьох музеїв, який повністю зараз відкрився. Нам пощастило в тому плані, що в нас є така можливість. У нас багато речей демонструються в діджитал форматі. Тому ми працюємо з 11 до 6 години дня і з середи по неділю включно. Так що в будь-який час, в робочі часи, в робочі години ми там можна познайомитися з історією міста, так, і зокрема з символікою Дніпра. Трішечки хотілося б на цьому зупинитися. Герб Дніпра що собою представляє, що на ньому зображено? Ну, між іншим, герб Дніпра якраз відносить нас до козацького минулого міста. Якщо от ми подивимося, якраз в книзі це теж видно, цей герб, він відсилка до герба Кодацької Поланки Нової Запорізької Січі, на якому було зображено якраз шаблю козацьку, стрілу і коня. Герб було прийнято у 2001 році, ну тут від коня відмовилися, але ви бачите, що з'явилися три зірки. Три зірки – це дуже цікавий символ. Вони означають літеру В, тобто Вікторія, тобто перемога. Це місто переможців. Однозначно, інакше бути не може. Ми продовжуємо. У травні 2016 року Верховна Рада перейменувала Дніпропетровську Дніпро. Багато суперечок і дискусій передувало цій даті. Зокрема, містянам пропонували вибрати з 9 назв – Дніпрослав, Дніпро, Січеслав, Дніпровськ, Дніпрополь, Кодак, Новий Кодак, Святослав і Дніпропетровськ. За яку назву ви тоді голосували і чому? Ну, мені якраз імпонувала назва Дніпро, тому що це назва сучасного міста, скажімо так, яка інтегрує в себе дуже багато сенсів. От, ми таким чином позбуваємося від якихось історичних суперечок і зайвих дискусій і відкриваємо для себе шлях у майбутнє, а не тільки зосереджуємося на минуле. Я думаю, що для нас це дуже-дуже важливо. Що не тільки зациклюватися на нашій історії. Історія – це наш бекграунд, але дивитися ми маємо вперед. Не вщухають дискусії з приводу перейменування нашої області з Дніпропетровської на Січеславську. От чому назву досі не змінили і чи треба її змінювати, на ваш погляд? Ну, назву потрібно змінювати однозначно, тому що те, що область досі називається Дніпропетровська, це, по-перше, створює певні складності, тому що не зрозуміло, яка це область. У нас вже пройшла декомунізація, а досі досі фігурує стара назва. Це якось неправильно. Але під час війни це можливо перейменувати область? Ну, я так розумію, що тут є складності суто технічного характеру, тому що таке перейменування може зробити тільки Верховна Рада України шляхом зміни до Конституції. І потрібно мати конституційну більшість, якої немає, і потрібно повернутися до розгляду цього питання. От саме тому є суто технічна проблема в тому, щоб змінювати Конституцію під час війни не можна. От, тобто ми зараз цього зробити не зможемо. Хоча це потрібно зробити колись. І тим не менш, процес перейменування топонімів в Україні триває. Як надовго може затягнутися ще цей процес? Від чого він залежить, на ваш погляд? І чи багато ще залишається таких назв у Дніпрі, які потребують перейменування? Ну,
Це залежить від законодавчої бази. На сьогоднішній день в нас немає топонімів, які необхідно прямо перейменовувати. Якщо в нас приймається певне законодавство, то відповідно до цього законодавства з'являються певні вулиці, які підлягають перейменуванню. На сьогоднішній день всі такі вулиці в нас перейменовані. Якщо в нас знову змінять закони, тоді з'являться якісь інші вулиці, які будуть підлягати перейменуванню. Зараз перейменування може відбуватися тільки таким шляхом, що, наприклад, члени громади чимось незадоволені тією назвою, яку дали їхні вулиці, і тоді вони можуть подавати петицію для того, щоб її змінити. Тобто це вже в штучному порядку одиничні випадки можуть розглядатися. Так, можуть розглядатися, але пакетом вулиці переглядатися не мають. Ну і от саме для того, щоб містяни краще орієнтувалися у нових назвах, знаю, що міськрадою був започаткований проєкт «Вулицями Дніпра». Розкажіть трішки про нього і чим він може бути допоміжним людям. Так, цей проєкт доступний на сайті Музею історії Дніпра. У нас є там спеціальна вкладочка, яка якраз і називається «Вулицями Дніпра». Він спрямований на те, щоб допомогти людям зрозуміти, по-перше, як називається вулиця, де вони жили, або куди їм потрібно. І зрозуміти, чому саме така назва, чому вона була названа на честь певної події чи на честь певної людини. Як скористатися цією онлайн-мапою? Скористатися дуже просто. Можна з телефону зайти на сайт Музею історії Дніпра, відкрити вкладочку «Вулицями Дніпра». Ось ми бачимо інтерфейс, так? Так. Ось ми заходимо. Окрім цього, ви бачите, тут є кілька можливостей навігації. Можна відкрити за алфавітним переліком вулицю певно, можна відкрити за допомогою онлайн-мапи, або можна скористатися пошуком по сайту. Якщо ви шукаєте за старою назвою, то вам краще шукати через пошук на сайті. Пошук за алфавітним переліком, він відбувається вже за новими назвами. Ну, я маю тут сказати, що на карту додані ще не всі вулиці. Багато залишається таких, яких ще дивіться, треба опрацювати? Там проблема полягала суто технічного характеру, тому що ми додали вже практично всі вулиці, які були перейменовані до 2023 року. Потім в 2023 році в нас було ще дуже багато перейменувань, які ми ще не обробляли. І окрім цього, тут є проблема суто з картами. У нас з'явився свій сервіс, тому що, як виявляється, на Google мапах Google мапи не встигають змінювати назви. От, і нам необхідно вручну додавати вулицю на сайт і вручну її промальовувати, що не завжди ми встигаємо робити. Тому назва може вже бути в переліку, але конкретно позначки на самій карті ще немає. Це справа часу. Так, це справа часу, ми потім це змінимо, звісно. Дякую вам за інформативну розмову і за роз'яснення, за такий екскурс в історію нашого міста. Наостанок хочу запропонувати вам бліц. Ви вже знаєте, що це так, як були у нашій студії в гостях, але цього разу запитання будуть іншими. За що ви, пане Святославе, любите Дніпро? За те, що це місто, яке динамічно розвивається, за те, що тут люди не скуті якимось шорами, і за те, що це досить цікаве місто з цікавою історією. За що не любите? Чесно кажучи, я не люблю Дніпро за понти. Тому що ми дуже часто намагаємося стрибнути вище своєї голови і не хочемо визнати, що ми, можливо, не завжди дотягуємося до певної височини. Улюблені місця у Дніпрі, куди ви завжди раді повернутися і чому? Ну, це, звісно, Музей історії Дніпра. Інакше і бути не може. Це університети дніпровські, Дніпровська політехніка і Національний університет. Мені завжди приємно там бути. Це Дніпровська набережна. Місце сили, де можна відновитися і зарядитися енергією. Чи знайшли ви для себе таке у Дніпрі чи у нашій області? Як не дивно, от нещодавно для мене це все-таки став центр Нового Кодаку. Я туди постійно приїжджаю останнім часом, і там відчуття того, що 18 століття застигло на одному місці, і от ми начебто переносимося в часі.
А от місце, де можна помріяти, побути романтиком, можливо. Чи є таке для вас у Дніпрі? Ну, це навіть важко сказати. Побути романтиком – це стан душі. Це... З місцем це не пов'язано. З місцем це не добре, помріяти. Помріяти на мостах, ви знаєте. Тому що з мостів відкривається дуже добрий вигляд. І на всі береги якраз панорама така міська. Напевно, так. Ну і останнє запитання. Чи є у вас мрія? Ну, мрія тут одна. Я думаю, що вона збігається з мріями багатьох людей, щоб нарешті настала перемога і щоб Дніпро змогло йти в майбутнє. Будемо вірити в це і робити задля цього все можливе. Дякую вам за цей бліц, дякую за цю розмову. Я нагадаю, заступник директора з наукової роботи Музею історії Дніпра Святослав Чирук був гостем моєї студії сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.